з перформансами, театральними виставами, лекторіями та виступами українських гуртів. У Запоріжжі вперше відбувся фестиваль сучасного мистецтва «Гогольфест Покрова». У програмі близько 30 заходів. Майже всі вони відбуваються в укриттях. В Запоріжжі ми обрали тему покрова, бо наразі нам здається це дуже актуальним таким питанням для всіх українців знайти в себе всередині захист, певні покрови, які допоможуть нам ментально захистити себе, знайти опору. Абсолютно всі програми, і музична, і театральна програма відбуваються зразу в укриттях, щоб люди могли безпечно себе почувати. Ми витримували графіки, все було без затримок. Єдина локація – це візуальна програма, яка в нас є на різних поверхах, але в нас є окрема спеціальна частина в бомбосховищі, де, якщо в разі повітряної тривоги, всі відвідувачі туди спускаються. У рамках фестивалю в парку металургів відкрили інсталяцію «Дерево пам'яті», присвячену загиблим захисникам та захисницям України. Її автор – молодший сержант ЗСУ, художник-постановник Дмитро Костюминський. Відвідувачі фестивалю також мали змогу насолодитися виступами українських гуртів. Усі виручені кошти з продажу квитків будуть направлені на підтримку військовослужбовців, які боронять запорізький напрямок.